НАТО розпочало масштабні навчання біля кордонів Російської Федерації. Участь візьмуть понад 20 тисяч солдатів із 13 країн. Навчання пройдуть у північних регіонах Альянсу, Швеції, Фінляндії та Норвегії. Триватимуть до 15 березня за участі Бельгії, Великої Британії, Канади, Данії, Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Норвегії, Іспанії, Швеції і Сполучених Штатів. Загалом у навчаннях візьмуть участь понад 20 тисяч солдатів. Близько половини військ тренуватимуться на суші, решта на морі. Буде залучено понад 50 підводних човнів, фрегатів, авіаносців та різних десантних суден. Військовий вишкіл у повітрі пройде за участю понад 100 винищувачів, транспортних літаків, літаків морської розвідки та гелікоптерів. За словами норвезьких військових, навчання зосереджені на обороні та захисті Скандинавського регіону.